Прем'єра представи початок, котра настала по тексту і режії Славка Вінає, почала на 19 годин у Великій салі Руського культурного центру. Після представи Кеткогу за кукуріка, то другий театральний фалат, який Славко Вінає поставив на сцену. Як ти задоволений, як пройшла представа? По правді, не вам повім, я представу не патрив, бо сам був позабіний. Там сам помагав комунцям, але келю сам поспішав за кукну, сту я позабіну походськував. Бачив сам, що публіка цілий час проводила, було тихо. Так же і реакції на самім концу були найсе прекрасні, мені приємні. Публіка мала нагоду відіць приповедку, котра приказує борбу між добрим і злим, преткану з руску культуру і містичним шветом. Глумецьку час представи творя шестеро глумці, де єдні з них у швецій сезоні ношителі руської театральної сцени у Новім Садзе, а де єдні ще на поволанку режисера по краще або длухшій паузі вратили на театральні дески. Представа досить комплексна і можу розуміти на веці способи, і ма веці пасма. Але у сущності ще цілий час працює якийсь мотив борби доброго і злого і якогось умітницького ламання, яке у кожному умітникові постої. Барсом задоволена з представу, том і друга представа з Вінком. Не знаю, що буде ще велю проєкти. Я думаю, що публіки пачело, відзяла сам, що всі так патрели досить сконцентровано і думаю, що добре пройшло. Публіка з велику увагу проводила кожну час представи і на концу з осмоцним аплаузом наградила цілу екіпу, котра робила на її реалізації.